Стаття 9. Щодо військового обліку громадяни України поділяються на такі категорії. Щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії. Допризовники, призовники, військовослужбовці, військовозобов'язані, резервісти. Тобто категорії, як ми нарахували, 5, на військовому обліку перебувають лише 3 з них. Допризовники – це особи, які підлягають приписці, але ще не пройшли приписку. Тобто, по факту, призовником громадянин України є кілька місяців. Ну, якщо все він згідно до законодавства вчасно прибуде в ТЦК. Це від моменту, коли почався рік, в якому йому має виповнитися 17, умовно кажучи, 24, до моменту, доки він приписався. Він є допризовником. Він не перебуває на жодному військовому обліку, але як окрема категорія він вносить, тому що в нього вже є певне зобов'язання відповідно до закону України. Він має пройти приписку. І військовослужбовці не перебувають на військовому обліку, тому що вони є військовослужбовцями, вони, мовно кажучи, перебувають на своєму обліку в військових частинах. Вони не перебувають в військовому обліку в ТЦК, в органах влади чи за місцем роботи. Вони за місцем служби перебувають. Стаття 14. Приписка громадян України до призовних дільниць. Приписка громадян України чоловічої статі до призовних дільниць проводиться з метою взяття їх на військовий облік, визначення наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії, рівня фізичної підготовки, вивчення особистих якостей. Ще раз хочу повторитись, це норма закону 1992 року. І це не ТЦК придумали, що громадяни України повинні пройти прописку. Кожного року, я перепрошую, і до повномасштабного вторгнення.